У Черкаському центрі надання адміністративних послуг запроваджено проєкт «Адмінсервіс ветеран», який реалізується за принципом «єдиного вікна». Детальніше про це у сюжеті. Проєкт спрямований на підтримку та соціальний захист ветеранів, ветеранок та їхніх родин, щоб вони могли уникнути бюрократії та отримати всі необхідні послуги в одному місці. Сервіс передбачає весь комплекс послуг, які надає Центр надання адміністративних послуг. Тобто ветеран звертається, чи члени родини ветерана, в ЦНАП, і вони мають отримати повний комплекс послуг, саме 340 послуг адміністративних та соціальні послуги, які спрямовані на отримання певних пільг, статусів членів родин та ветеранів, які надаються в єдиному вікні. Нині до ЦНАПу надходить небагато звернень, оскільки Департамент соціальної політики, як партнер, уже тривалий час використовує єдине вікно, куди ветерани переважно звертаються за послугами. Чим зручні Департамент соціальної політики, оскільки вони надають великий спектр соціальних послуг, тобто міські програми, державні. Відповідно, ветерани, члени їх родин звертаються за одними послугами, додатково їм наголошують на тому, що можна ще такі послуги скористатися, а вже Центр адмінпослуг є як альтернатива Департаменту соціальної політики в даній сфері діяльності. Адміністратор ЦНАПу Назара Тамас каже, було зареєстровано заяву на послугу «Сім'я загиблого воїна». Людина звернулася за отриманням статуса члена загиблого воїна. На сьогоднішній день документи на розгляді. Запис на адмінсервіс ветеран здійснюється за телефоном кол-центру, через телеграм-бота, вайбер-бота або безпосередньо в ЦНАПі. Послуги подаються безпосередньо в нас в приміщенні в ЦНАПі або ж в департаменті соцполітики. Тобто дана послуга онлайн не подається, має бути особиста присутність. На офіційному сайті ЦНАПу створено окремий розділ «Єдине ветеранське вікно». Там можна знайти посилання на соціальний путівник для ветеранів, платформу «Черкаський вимір» та базу знань ветеранів. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана».